барабака. Шо барабака? Hello, YouTube. 10 година ранку, а це означає, що я живий після вчорашніх, позавчорашніх пригод. Так. Що ти лідзевей? Куда? Там закрито. Ми туди не пройдемо. Ой. Там нема чого йти. Так, питання в тому, що тут робить, бо тут з цими завданнями вашими. Ніяких coming over here. Тут щось можна вкрасти. Що в мене по ходу перевантаження? Ні, у мене немає перевантаження. А, правильно, тут же був... Стоп. Знак оклику. Може тут на даху є щось? Боже, якось задовбали на своїх драндулетах. Чого тут знак оклику? Головне, що я тут був уже. Так. Побігли далі роздивляться, що тут є, чого нема. Добрий ранок, Сол. Ти пропустив секіри. Проходження. Так. Галяк. Ого, яка накачана жіночка. Пусь. Ну, це дуже класно, але... У мене вже є все, що мені треба. А, для тебе спойлери були. Ну, добре. Ага, он там жетон є, я бачу. Ось все, він лежить. We ought to take a closer look. These really are hidden in the most unlikely places, aren't they? Our collection grows. Interesting. Collection grows. Так, ну що, йдемо, може, хоч десь знайдемо місто якесь, чи що? Ну так, а де стріми тоді, якщо ти нічого не знаєш, то що ти чекаєш? Давай. Бо я вже скоро візьму платину там, а ти все ніяк не роздуплишся. Хоча теж скоро це дуже так натягнуто. Скоро. А, тебе я як не срачка, так ще щось. З ПК проблеми. То з інтернетом проблеми, тепер з ПК, що ви там робите? Це
Тобі обов'язково, щоб Денчик тебе за руку тримав, чи що? Треба це, як його, дорослішать уже, саменький. Опа. Та йомаю. Точність. Це я розумію, але можна якийсь стрімчик і без Денчика провести, без Деді. Так, чекаю. Воно не все не поміщається на телевізорі. Полагодив. А із-за чого... Чого він упав? Із-за чого воно фрізало? Щось з процесором не так? Через другий монітор. Ну то скоріше не монітор тоді, а з відеокартою щось не то. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Зазвичай же, там же декілька цих виходів, ну, Та йди ти в сраку, ну! На відеокарті ж декілька виходів, попробуй в інший вставити. Може там щось з виходом не так. Так, ну хоча якщо ти кажеш, що полагодив... Добро, Максі... Ого, ви прям разом всі. Добрий ранок всім. Я живий, коротше, після вчорашнього. Та йо-моє. Ого, скільки їх тут! Ніфіга собі, скільки їх тут! А можна я встану? Це що за... Та ну жесть. Вони тупо один раз штрикають і це гамно падає, блін, на землю. Хоч би раз попасти, було б класно. Та це жесть, я нічого зробити не можу. Який це галімий клас, це просто жесть. Ну от нам і срака тут. Якого біса воно падає? Я зрозуміти не можу. Вони мене один раз б'ють і я падаю на землю. Це жесть. Бля. Вибачте.
Це жесть. Вони мене один раз б'ють, і я просто тупо на землю падаю. Це... Що це за місце? Це ад, блядь. Жесть. Якого біса їх тут так багато? Ну, ясно. Це просто нонсенс якийсь. Ще й на цьому галімому класі, блін. Тут просто мені не підходить, походу, він. I learned that a forgotten rift stone lies nearby. Shall I escort you there, master? Ніколи. Точніше, як ніколи? 1500. Tal has a number of these statues as well. With these statues as our landmarks, we shall never again lose our bearings. Боже, яке воно повільне, ну. До речі, що в мене там по цьому самому класу? Не заплатив іще. Це брехня. Так. Де тут, блін, подивитися, скільки мені. А, я вже набрав найвищий. Чи ні, стоп. Ще не взяв найвищий. Ще найвищий не взяв. It is well to be prepared, but over preparation will serve us not. Треба вже добрати найвищий рівень і змінити зайнятість. В цій грі чогось 9. Я не знаю, чого вони зробили 9. Я б теж 10 зробив. А і тут їх 500 тисяч. Ну ці трошки... Хоч не такі жорсткі. Так, 39 рівень. Що, Бетті, який ви там рівень вчора взяли? Ви там... Trounced our foe well and true. No doubt this triumph will spur us into the next. Ну, я в першу не грав. О, там хтось... Бляха-муха, це бос. Він, може, і виглядає класно, але він настільки повільний, а тут більшість ворогів швидкі. Рухайся, даун! От стоїть, замахнувся і стоїть, як лапоть, блін. Ну все настільки повільно робиться, ну це просто... Де той скелет?
Де ти? Він ще й літає, падло. Де він, блін? От як я должен... У мене можна. А можна він не... Можна він не буде літати? Бум! На, по голові! Гамно! Де він? Куда він дівся? Це взагалі легально? Де ти, блін? От як я його маю бити там? Я як ідіот якийсь. Хлопці, добийте його вже, ну. Нарешті. Це жесть якась. Так, а що тут знак оклику стоїть? Що тут? Що тут ви таке цінне знайшли? Чи я вже зібрав? Походу все, тут більше нічого немає. О! Ну цей клас, він хороший проти всяких великих ворогів, які тут є, типу циклопи, огри. Там, так, цим молотком можна гарно їм по голові настукати. А маленькі вороги, ті, що швидкі, то це просто прокляття якесь. Excellent. Just what I was hoping for. Того я цей самий молоток зміню, як тільки я наберу 9 рівень максимальний. Я цей молоток викину нафіг. Тут клас можна змінювати тільки в спеціальних місцях. Не можна його свапати, де захочеш. It is a tad inconvenient that we can't share equipment. Let us utilize our individual strengths wherever possible. Треба відпочити, бо це... Стоп. Вимкнуть. Відпочить.
Зараз будемо дивитися на те, як жариться м'ясо. А, ні, не будемо. Тю. А чого? Ну, сьогодні без м'яса, значить. Our adventure continues. Come, we've much to be getting on with. Feeling rested, I trust? О! No sense letting the enemy gain the upper hand. The early Britain gets the word. Ау! Та махайте швидше цим молотом, блін. Дубіна. Pursue and eliminate the dragon. Ти стало раком, блядь! Вставай! Рухайся! А-а-а. Боже, яке воно... Що з тобою не так? Don't despair! I'm coming to your aid! It's vital to remain level-headed. Це просто капець. Тебе б так увалили, я б подивився, яке ти сальто зробив. Відлупцювати труп. Фасада там навалює комусь на задньому плані. I grant you roaring flame! Red wolves! О, там якесь завдання. Mark my words. You'll get what's coming to you. Що тут? The lamp. Much obliged. I've got to thank you somehow, don't I? Я його набив за 4000 досвіду. My word, this ox cart has been destroyed. Be on your guard, lest we meet a similar fate. We must remain vigilant. Так, стоп. Ну, скільки він тут біди накоїв. Відійди. This is my first time clapping eyes on such an item. I expect my own master has yet to even discover it. Ну от його ліго. Тут в основному руда виходить.
Тут в основному фігня в цих штуках. Це стрибає, як дурне. Коли не треба, бігає, стрибає. Коли треба, навпаки, як черепаха рухається. Так. Щоб ви були здорові. Let us not get ahead of ourselves. The battle continues. Now your success. Дякую за пропозицію, але я мушу відмовитися. О. Тим більше ти казав, у тебе денчик, цей шуга деді твій, то не можна цю посаду відбирати. Він образиться. Fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's aught to be found? Так, куди ми йдемо? В принципі, нормально має бути там. Хто? Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Well done, master. Soul Dead. Ну яка різниця? Що це змінює? Нічого. Якась місцина дуже схожа на щось, де Welcome to take whatever you like from my pack, master. мав би бути I'd gladly see босфайт. you put what I find to good use. Ага, це якесь гніздо. Гроші. Грифон. А де сам грифон? Та я викину молоток, мені треба 9 ранг взяти. Як тільки я візьму 9 ранг, мені треба буде потрапити в місто. Гніздо грифона знайшли, самого грифона не знайшли. Мені треба буде потрапити в місто, я в місті зміню на новий клас. Треба буде тільки вирішити на який. Варіанта 2. Ну, Павло 140 годин награв, а я поки що тільки 35 десь. У нас різні вісові категорії. Але я, якщо чесно, не бачу сенсу в цій грі НГ плюс робити. I espy a hobgoblin. Nicely done. I merely did what duty demands. Act he said. I grant you fire's blaze. Use it well. That's enough. That was well fought. There's no one. On my way. Thank you kindly. I did not mean to trouble you. Are you all right? О, це якийсь храм прямо.
таке? Мадам Баттерфлай? This will seem of little consequence, but Can it be your loss, Arisen One? The path to the dragon has many turns, but I can illuminate the way ahead if you so desire. You will find the path you ought to follow inscribed here. Would you know the fate of another? You will find the path you ought to follow. Тю, блять, все Would те you саме know the сказав. fate of another? Above all, you must seek to recover. This meeting... Коротше, мені якийсь Мілдред треба шукати. Ой, мені дали якусь цю. Диви, які модні всі. 149. Мені новий клас, походу, дали. Pray, allow me to open yon chest. О, картоха. Жменьк. hope you weren't expecting mercy. Що нарешті? Мені дали можливість і вибрати інший клас, але зможу його поміняти тільки коли в місті буду. О, жук. This is generally used as a material. Different Так. combinations of materials result in different creations. Really now. Що What are таке? you doing? Forgive me. I could not help but laugh. Проти нас навіть олені вже. Так, і чого я сюди виліз? Сюди ж не просто так можна було вилізти, правильно? Ага. Must finding these be so difficult? Our collection grows. Ah, I'll have to remember to tell my own master about this. Well done, Arisen One. You have seen through my deception and divined my location true. To one of your wisdom, Що, блядь? I would be honored to pass on the most subtle of my... О! Ага, це якщо я буду грати за... Коли я буду грати за цього, за мага... Баба, нахера ти на кришу залізла? Seek to recover your true... Дурбецело. Так, продовжуємо. Блін, а тут колись місто буде чи ні? Пустеля, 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 пустеля. О! Блін, там дракон. Якщо чесно, на дракона я не готовий поки що йти. You keep your life, and I take the rest. Let my magics grant you an Chew. elemental boon.
А чо він там дергається? Ну він мені наваляє. Якщо я на нього піду, він мені наваляє. Це без шансів. Поки що ще рано. Look out! Knackers! Я з великою складністю пройшов одного дракона. І то перед тим, як я його почав бити, там були балісти, і я зміг йому половину хп зняти балістами. А так в чесному бою, без баліст, я шансів 0 взагалі. Що це значить? Чиє це здоров'я? A foe worthy of caution. Naught save our best. А, воно він. Готуємося. Геніально. Диви, почався з ним бій і повилазило купа гівна. There is no better time to strike. The moment of victory is at hand. Let us finish this. Across the roaring flame. Боже, яке воно повільне. Я поки замахуюсь, цей чувак може піти, блядь, на роботу сходить. Від... Reckless opponent makes for easy prey. Добрий ранок всім. Moment of victory is at hand. Let us finish this. Understood. Нарешті. Все, я взяв максимальний цей, так що можна спокійно змінювати. Тепер би мені ще місто знайти, було б взагалі чудово. А місто аж тут, да? І то не факт.
Мені, блін, не хочеться телепортуватися аж сюди. Ну, точніше, аж сюди. Але, блін, я... Оце місто, да? Йоме, як воно далеко. It's best avoided here. Смачного. Ну, там дракон. Дон Дракон Вілсон. О, до речі, а там що? Я там не був. I'll turn you into a pincushion. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. All is well. I feel as fit as ever. Ну от що робить, блін? Тепешиться в місто. Бо ти коли береш максимальний цей, Go again. то далі весь досвід він в нікуди йде. Походу треба таке в місто тепешить. Бо я зараз просто витрачаю досвід. Шкода. Так, це... Тепешимося в місто. We've arrived well enough. Where to next? Так, where to next? Next ми йдемо брати... секунду. Оця штука, це хто? Так... Have you come to be curious? While it is admirable to devote, particularly if you are eligible for a have you found any of the items? Discuss perchance. Так, спочатку треба... Оце все взяти. Тут все нормально. Так, фасада. Те саме. Оце все взяти. Оце, до речі, прикольно. Так, тепер. Тепер я міняю собі клас. Питання лиш... Ілюзіоніст. Походу я оце візьму. Так. Це все треба здати, бо в мене тепер перевантаження буде.
треба на склад зайти подивитися. Мені, значить... А фасаді тоді треба теж інший обирати. Так, які я буду її використовувати? Оце по-любому треба взяти. Оце, я думаю, що треба взяти. Це точно не треба. Ага, все, це все, що є. Хай це буде. Це хай буде. Це хай буде. Ну і це хай буде. Так, собі взяли. Тепер треба в фасаді взяти новий. Може хай магом буде. Будем 2 мага. Так, ну поки що це все по-любому вибираємо і ставимо, потім з підняттям рівня. Так. Це точно не треба. Оце хай буде. Хай буде. Однозначно. Хай буде. Блін. Хай це буде. Тепер. Always a pleasure. Our strategy for safeguarding the Arisen during Тепер треба піти. shall prove key. We'll have to draw the enemy's attention somehow. I suppose we could try shouting at them. Тепер треба піти, поскладати всю ту зброю. Так, предмети. Здали всі предмети мені бігом. Хоча ні. Well met. Отак You will краще. soon forget the fatigue of a long journey. Так. Не то зробив. Сходи, візьми. Так, це все зрозуміло. Це все зрозуміло. Я все, що міг, поклав. When treated to the foremost hospital, you know where to Так, find. секундочку. Предмет. Я ж можу це тепер вивчити? Ні, стоп. Оце.
І чого я не можу це вивчити? Чого я не можу це вивчити? Так, тепер ми заберемо... У мене по-любому були якісь посохи. По-моєму. Це гірший. Що все? Це всі посохи, які в мене? І то я їх не можу використовувати? Зато фасада може. От в фасаді треба цей посох взяти. Далі. Шолом фігня, це у мене є. Оце в принципі. Стоп, я цей шолом можу... Ні, ніфіга. Далі. Боже, скільки всього. Штани от. 307, 307, 200. Ці навіть кращі. 335. Походу, це найкращі штани. Так, ну і це теж треба. Оце треба. Боже, скільки в мене цих? Оце треба. Що ти маєш на увазі, нашу мені стільки каблучок? Я їх знаходжу, складую. На склад складую. Що ти від мене хочеш? Мені їх викидувати? Так. Так. Направо. Наліво. Далі. Дать фасаді. Фасада у нас бере оце. Це і так. Добре. Направо. Все інше скидуємо на склад. Так я й не розумію, чого я не можу вивчити ту штуку. Та взагалі у людини 10 пальців на руках. Могла б, так сказати, і більше каблучок натягнути. Так, це все, що я можу зробити. І зараз тупо все наново звикати. Here if you please. О, тут, до речі, теж цей оракул десь. Я й не бачу. Greetings. You seek guidance. You need only make a worthy offering in exchange. I have Урсула. seen your path. May these Та що б ти... Мілдред.
You've my gratitude. It is lovely to see you. Що Мілдред? Who the fuck is Мілдред? Погнали шукати. Who the fuck is Мілдред? Знак питання. Де Мілдред? Маргарет. Маріна. Мілдред. А, це тітка, яка мені квест дала. Тю, блін. Ну, оракул просто всратися можна. Mayhap this ladder is here for a reason. Perhaps new discoveries await us above. До речі, пішаків треба поміняти теж. Де та Мілдред? Та ж лізь. Just recalled a little tidbit I heard from the locals. Good. We're here. І що ти мені скажеш? Що я гамно? As for me, I made the most of my... You see, I grew so fond of the destination my feet carried me, and that's when I thought, mayhap, I can't just give it to you, mind. I've my relocation. Well, friend, What say you? За 20 тисяч. Obliged, friend. Гавняна хата, але... I've my own home to get to. I hope... Але хай буде. It's been some time since we last saw the young man who coveted that ornate box. Mayhap we ought to seek him out. I can guide you there if you wish. the guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Тепер можна спати у себе в хаті і не платить. We must rest, though the sun is still up. Єдине, що тут не можна в 4К Ultra HD. А це хто такий? Ні, ви що, 10 тисяч? Ні. Я ж мод. Які 10 тисяч? Оце хай буде, в мене цих штук до біса. Twas a chimera I was tough. Should we hunt a few monsters to start the day off? Ти хто такий? You scarce saw any beastrons here in Burnworth, but that's changed in recent years. І чого в тебе обличчя червоне? But not so. See, a child born of both races always favors the beastren. At least I've never been. Ти закінчиш розмовлять колись, Роберт. Ти що, не бачиш? Ні, він не закінчить розмовляти. Це старе муділо буде говорить, блядь, до завтра. Дякую. Так, ну, завдання я пройшов. Свен хоче мені відплатити, ну. Так, секундочку. Пилосос пізніше будеш їздити. Пізніше. Ні, ніяких come over here, я йду у Свена гроші забирати. Чи що він там мені хоче віддати? Someone is looking this way. Is there aught about me that caught their eye? Aye, got some coin to spare you. How much appreciated. Так. Ага, все, він сидить. І що? We meet again. Truth be told, would you care to stay and talk a moment? I'm glad. Sit down, won't you? I'm rather fond of this place.
I ne'er imagined a city could be like this, so full of... And how could I have? In all my life, I've hardly left the palace. My mother is... Oft did I long for a taste of normal life. Even ought my mother has always procured the things I covet for me, so to pick out an item... Of course, in the end, you were the one who made the That's all right. I know you meant well. But I wanted to give you something in return. My apologies, friend. But I'd best be going. Thank you for indulging me. I do... This might be worth a read. A thorough perusal might reveal aught of interest. Так, щось треба прочитати. Що прочитати? A trying time for merchants of any ilk. Що вони від мене хочуть? I keep my prices as fair as I can afford. Have you need of me? Та йо-моє. Так я ж пройшов це завдання. Що вони ще від мене хочуть? What do you want? Should my tale entertain you? Що за біда? Aye, got some coin. It's much appreciated. А на що я йому гроші даю? Так, ладно. Треба пішаків поміняти. У нас 2 мага є, так що... Так що мені треба... Що мені треба? Мені треба якийсь танк. І або лучник, або вор. Думаю, що хай вор буде. Куди ви всі пішли? You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Інформація. Боєць. Скіли. В принципі, нормально. Так. Щоб тобі таке дати? У мене, блін, нічого і немає. На тобі таблетки, діду. At least I go knowing I fought to the best of my It will ability. be an honor to serve by your side. Так, ти є. Ого, яка тітка висока. I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive every...
чого я їх міняю, бо я поміняв мій клас. Ну, наскільки я зрозумів, в ідеалі мати різні класи, щоб всі були різних класів. До того, як я тільки що на мага себе змінив, я був воїном, затичка фасада була цим вором з кінжалами, і з нами була лучниця і маг. Так як я зараз, точніше, фасада маг, я цей чародій, то мені нема сенсу далі іще одного мага з собою тримати. Того я його замінюю на інший клас. В даному випадку на воїна поміняв, бо у нас воїна взагалі немає, треба хоч якийсь танк. Це перше. А другого, той, що лучник зараз, я хочу на вора поміняти. Бо, як на мене, вор просто більше урона наносить. Із того, що я бачив, скільки я грав, мені краще. Що лучник, що вор, це чуваки, які ДПС наносять. І, як на мене, по моїм відчуттям, ДПС більше вор наносить, ніж лучник. Просто от з цього. Ну і плюс їх треба замінювати, бо бачиш, цей пішак, я його брав, коли я був 35 рівня. Зараз я 39-го. Просто потрібно постійно піднімати. Вони не прокачуються, оці. Прокачуюсь тільки я і мій пішак. А ті двоє інших, що я з собою беру, вони завжди лишаються того самого рівня. Тобто постійно треба хоча б там кожні 3-4 рівня їх замінювати, щоб сильніших брати. Люди, я це завдання прийшов. Що ви хочете? Чи мені ще через кілька днів? Давайте в цю... Сходимо туди. Мені треба потихеньку починати прокачувати цей клас. Які ручки? Це навіть кращий, блін. Сам не знаю. От якби був Павло, можна було б його спитати. Сам дупля не ріжу. Що це за руки? Я не знаю, якщо чесно. Справа оці? От не знаю. Що це за руки? Спитай Павла, якщо можеш, в Діскорді. Бо от чесно, я скільки граю, я до сих пір не зрозумів, що це. До чого це? Так, ну що. Ага, підійти до когось треба. Ага. Блін. Ну, добре, тоді поки що я схожу. Сюди поки що схожу. Shall we see how Harp Village fares of late, Master? Pray, allow me to show you the way. You have our gratitude. Lead the way. Зараз подивлюсь, як взагалі за мага грати. Бо це перший раз.
Follow me. Так. Пів-пів-пів-пів-пів! Here we go again. We fight. To arms. Of course. Так, добре, якісь закляття. Куди він дівся? Ого! I shan't let them harm. Класно. Команда, а можна ви трошки допоможете? Let my magics grant you an elemental boon. Так, чого собі? Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. No harm in picking a few. Так, сплишка розказала. Саламандр. Що за саламандр? Over here, if you please. Поки що ніфіга не зрозуміло. Треба було читати, що я там розставляю. В принципі, я можу і зараз прочитати. Статус. Так. Так. Зрозумів, дякую. Dare I say it? We trounced our foe, well and true. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Use these flames to smite our enemies. Так, ну поки що складнувато, але... Так, тобто у мене тут от один із пішаків прям знає...
Look there. I espy another statue. Shall we search for a path to lead us to it? One of us is being drenched. Ага. А червона? О, перший ранг підняв. Я так і не розумію, чого я не можу оцю штуку вивчити. Може мені треба вищий рівень цього взяти? Tis a glad thing we dressed as when we did. We must not let down our guard. Well fought, Arisen. We can ill afford to grow overconfident. Our foe is not yet routed. Outstanding. О, тут печера. А, ми тут були. I'll gather this. It might be of use. Трошки не в ту сторону пішли. Косплеєм Гендальфа. I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. Дуже класно, але не цікаво. Now, what might that be? We ought to take a closer look. Я знаю, що тут є ця штука, але... Ще я знаю, що тут є скіл левітації. Але у мене його поки що немає, на жаль. We've little need for a campsite at present. Let us return once we've grown tired from our labors. Чуваку надоїло, що його лупашить блискавкою, він пішов і самогубство. I grant your weapon a magical boon. Скоїв. Так, знову таке завдання. Оце воно. Дуже дивно, що ніхто не виконував іще. Бо це одне з найперших завдань. О. Ой, свинюшку вбив. Йо-моє, ні за що.
efficiency at its best. Потрогай. То випадково було. Go where your help is needed. Я взагалі туди йду. Ну, фактично. This oxguard was beset by assailants it could not shake. And this is the result. Не свинюшку, лиши свинюшку. О. Careful now. I grant you roaring flame. Та ж... Нарешті я можу літаюче гімно збивати. О, там заміс іде. Let us defer to the Arisen's judgment. Indeed, you are correct. I see you've been drenched. Dry off as soon as you can. Ага, йому насрать на все. Він у нас... Стільки довго кастувати і промахнуться. О! Гарно йдемо. Щось йому взагалі урон не наношу. Так. О, тут заміс. I learned that a forgotten rift stone. Shall I escort you there, Master? Master, watch out! All together now. The attack has won. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Understood. Let my magic grant you an elemental boon. Шашлик! О, це прикольний скіл.
О, ну це взагалі було класно. Так, як воно має бути. Розмотали його. What's more, ours is a party of women, by and large. And yet no two of us are the same. Ну, бо все правильно було зроблено. Ми його підпалили. Поки він в стагері був, його наваляли нормально. Воїни і ці мілішники, коротше. Якого? Let me get that. Молодці, вбили, це добре. Yon statue makes for a fine landmark. I can foresee no reason not to go see it up close. Use these flames to smite our enemies. I'm going to enjoy this. То можна взагалі ні сині, ні жовті, ніякі квести не робити. Просто бігать. Мобів бить. At times, I find myself wondering why we must fight against our fellows. You are correct. А нащо підпалювати мій посох, якщо я ним не б'юсь? Це що за звуки? А, це з підвала. Все, я зрозумів, це з підвала. Так, пішли. Може, хоч зараз я зможу пройти цей квест. Пройшло вже не кілька днів, пройшло, по-моєму, місяць вже пройшов, як я... О, людей більше стає. Does the life of a Tisn't it all kind of... Тут уже багато людей ходить, може вже можна... Sir arisen. Thank heavens you've come. Saurians have claimed the village yet again. Ну, місяць ігровий, тут же швидко дні змінюються. Just when almost all of the villagers had arrived as well. Oi, what are you doing standing up? Jonas, this is the good sir I spoke of. Is that right? Then you did it once afore. My apologies for the chiefs, yet he speaks truly. We pray, calm the beasts as you... Де вони? Let us deliver them as Коротше, тут... and ensure the village's safety. Careful now. I grant your weapon a magical boon. Ого!
Нормально так наваляв. The Saurians are no more, Ace. That's twice you've come to our... You're more than a friend to Harv Village, Sir. Truly, we cannot... Here he is! Jonas! This blasted beastren went and ventured. How many times have we said none are to tread there? But there can be no doubt, he's the one. Forgive me. I never meant for any of you. Trust him. Jonas! Now, you would say that, wouldn't you? Seems to me beastrens go causing problems. Jonas, please! You're being fair! I do apologize. It would seem things have turned... We mustn't let this sour your triumph. You came to... I do hope you shall visit us again and... 'Twas a rotten note to end things on. I do hope Sir Fioran will be all right. Так. Нарешті я пройшов це завдання. Buy a little something, won't you? A little something. У тебе нічого цікавого немає, що я буду купувати, якщо Not ти... buying? That's just as well. Better to be selective than wasteful. Так, пройшли нарешті. Це я таки не зрозумів, я вже отримав компенсацію. Можна сюди сходити. It is of dire import we unmask the false sovereign. To that end, we must travel to Vermin's East. До речі, може я вже можу вивчити це? Ні, не можу. Nedge. Methinks I know the general destination. Що за що? Shall I show you the way, master? Що я пропустив? You have our gratitude. Lead the way. Я щось провтикав. Що за що? Так, це аж туди йти. Sunset draws near. We shall have to be all the more vigilant. Яку компенсацію? Ти про що? Я щось пропустив. О! Воно сидить. Shall I guide you to it? Чого я не можу його з... Are you in need of healing, Arisen? We must focus on finding victory, whatever our discomfort. Куди він дівся? Йо-моє, тут ще й ці... Блять! Ну ти глянь. Стільки народу тут, але йому треба саме мене схопити. Відпусти мене, блін.
гамно. Tis the it seems we have arranged our way. Why do we not use their range to our advantage? Куди він дівся? Focused attack will end this foe. Let my magics grant you an elemental view. Нічого, який модний чувак. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use curatives is my specialty. З короною ходить, модний. This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Я через те, що я все позгружав на склад, у мене немає ні хілок, ні цих, щоб відновлювати собі поставу. Так. Так що треба. Треба потихеньку відновлювати це все. Дуже швидко тут, блін, день і ніч змінюються. А там що за знак оклику? Що це за знак оклику? Не знаю, блін. Тут іноді знак оклику просто так ставлять, аби було. Так, я взагалі в правильну сторону. В правильну. This seems a decent spot for a campsite. Surely a rest can wait till artifacts are upon us.
smite our enemies. Look there. Methinks I spy aught of use. We ought to take a closer look. Хто? Як він туди заліз? Я туди залізти не можу, він заліз. Мені срочно потрібна левітація. Ще один левел Would that взяти. such tranquility could last. True enough. Так, просто прямо фігачим, фігачим, фігачим. Там треба було направо піти. У мене, я коли з PlayStation стрімлю, у мене немає вебки, на жаль. Там то треба його до комп'ютера, точніше, не до... О, блін, я левел взяв. Ну, коротше, у мене немає вебки, щоб до PlayStation підключити, того я якось без неї. Я думаю, що люди переживають відсутність мого обличчя якимось чином. Так, просто прямо. Я от тільки зараз до 40 годин наближаюсь в грі. Секунду. То не все поміщається на екран. Не весь текст. Ну, так, може, пікселі були через інтернет? Бо в мене теж були пікселі перший раз, коли я стрімив, бо в мене інтернет поганий тоді був через Wi-Fi. Коли підключив через кабель, воно почало начебто нормально, вже не було жодних проблем. У мене постійно таке враження, що тут ніч іде довше, ніж день. У мене, до речі, не 2К, у мене Full HD. Сонька не дає 2К робити. Все можливо, от так, все можливо. Я ще не готовий віддавати цей, як його... Скільки там, 2500 вебка на Соньку коштує. Я морально не готовий. Я трошки рано почав. Ну, я для цього собі тут телефон збоку поклав, щоб з відкритим Ютубом. Щоб можна було читати повідомлення, бо вони реально просто не вміщаються на телевізорі.
третину показує повідомлення, все інше затирається. Хто? Коротше, я весь цей клас буду бігати з цією молнією, я так зрозумів. Більше нічим користуватися не буду. Так, просто біжимо прямо, потім направо. Розробники PlayStation? Ну, це до Соньки питання, чого вони не змогли зробити нормально. Блін, когось вбили. А в мене нема камня, щоб підняти. Його так сильно вбили, що він зник. This is what befalls one who lets down their guard. My knowledge from other worlds tells me that a forgotten riftstone lies near here. Shall I lead the way? Давай. Lead the way. Бачиш, ти питав, типу, от у них рука намальована. Там нічого не треба натискати, просто за ними біжиш. Так, Джил, не так швидко. Стара жінка втомилась. Ця ніч коли-небудь, блін, закінчиться чи ні? Що ти подумав? А ви звідки? Ау! Пацани! Агріть на себе! Ну поможіть! Ця гра умудряється одночасно видавати одних з найкращих цих, як його, компаньйонів взагалі в усіх іграх. Як на мене, от в цій грі одні з найкорисніших компаньйонів, які в принципі є в будь-яких іграх. Але одночасно вони бувають і найтупішими. Як це можливо? Та йомай. Боже, воно поки скастує це закляття. Вороги від природних причин помруть, просто від старості.
А ще, блін, ця ніч закінчиться колись чи ні? Так, а тут нема чого сюди йти, мені треба. It is of dire import we unmask the false sovereign. To that end, we must travel to Vermin's east. Веди. I can guide you to the place, Arisen, or thereabouts. You have our gratitude. Lead the way. Там жук. Жук є. I expect this would fetch a fair Чудово. sum at market. A fitting reward for a rigorous search. Зразу їмо жука. Цікаво, чого я не можу до сих пір це вивчити. Може іще вищий рівень треба, або я просто неправильно це розумію. Tis a hobgoblin. Use these flames to smite our enemies. Ну от, я не знаю, чи це так дійсно, чи воно так тільки відчувається, але таке враження, що ніч набагато довше йде, ніж. Pray, follow me. Блін. Ну прикривайте мене, олені, блін. Стоїть два воїна і такі, блін, а що нам робить? Ми не знаємо. Дике живуче. Хто? Де? Боже, що ви робите? О, вже ранок нарешті. Веди. До кінця поки що не розумію, як воно тут працює, якщо чесно. Давай, я вже скоро буду закруглятися сам. Успішного тобі цього самого.
Давай, тобі теж гарного дня. Так, чого в мене вібрує? Over here, if you please. Over here, if you please. I please over here. Ой, йома, що сталося? Що тут робиться? О! It is broken and repairing it is Хто? We've no choice but to take the Хто це зробив? nothing else for it. Гімно! А ну йди сюди. Way to bridge a gap. Let us cross quickly, lest it move. Interesting. I shall have to inform my own secrets. It's not what I expected. Блін, він на тій стороні. Що ви робите? Where your help is needed. Ну що, шашлик? На тобі, прям в пику. Вниз звалився. Обожнюю, коли просто ні звідки. Нащо ви всі туди? Нащо ви всі туди позлазили? Нащо я? Я не розумію, як цілиться цими скілами. Якась вакханалія на екрані робить. Треба по-любому сходити, підняти рівень. Як мені тепер назад залізти? Follow me, if you would. Saurian's master. Добрий день, Павло. I'll combine my magic with yours, that you might cast the spell more quickly. Чим дурю людей? Нічого подібного, я не дурю нікого. Tis this way. Та йо-майо. We should be able to move this boulder with our combined might. Та забийте на той болдер. Ну так я ж українською розмовляю. Давайте тему з перекладом ми піднімати не будемо. Я вже пояснив, чого я граю на російській мові. Бо я англійську не настільки добре знаю. Я заплатив за цю гру бісову купу грошей. Я хочу розуміти сюжет в цій грі. Якщо наші не можуть перевести гру, перекласти, то це питання до наших. Будуть перекладати на українську, я вам обіцяю. Якщо в грі є український переклад, я буду його ставити обов'язково. Якщо є моди на український переклад, я буду їх ставити. На PlayStation не можна моди ставити, того, типу,
На жаль, навіть якщо він вийде, навряд чи вийде поставити. Але як тільки це буде, ну, будуть переклад, я обов'язково буду ставити. Але я хочу розуміти, про що ця гра. Англійський я знаю, але так, 7/8. Я скоріше це. Кому не подобається на російську мову дивитися, я вас розумію абсолютно. Не дивіться, типу. Я нікого не змушую. Але я цю тему більше не хочу піднімати. Я бачив, ти писав. Я, правда, не дуже бачу сенс в цій грі НГ+, але, блін, кожному своє. I'd wager there's ought to be found here. We ought to take a closer look. Ну, тоді і розробники теж винні. Але якби наші більш активно цим займались в свій час, а то тільки зараз сраки почали піднімати, що давайте щось робити, почали тільки зараз шевелитися, щось думати, давайте перекладати. А всім воно нафіг не треба. Блін, як тут пройти? Тут завалено. Мені туди треба. Але тут завалено. Можливо, десь обхід є якийсь. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Як тут цілиться, я не розумію, блін. От я дивлюсь прямо на нього. Чого воно не захоплює його як ціль? О, там жук світиться. This seems a decent spot for a campsite. A chance to recover our strength would be most welcome. О. От один раз рандомно захоплює, другий раз не захоплює. Йоперний театр, що це вальну. Оце, впритик стою, чого воно не цілить? Чого музика така, наче я вже переміг? Я вже навіть одного дракона переміг. Але з таким трудом. Ого, з нього лук випав. Дракони тут прям дуже сильні, блін. Це я перед тим, як з ним битися, я ще й з цього
такий велика баліста тут була. З балісти 2 рази в нього постріл зробив. І все одно я його коли добив, у мене лишилося буквально на одній сопельці трималось моє здоров'я. Ага, походу таке треба було обійти. Судячи з усього. А про те, щоб іти і чесно боротися з драконом, походу тут мені поки що дуже рано. The villagers' stares are as sharp as daggers. What is their intent, I wonder? 'Tis eerie, but we must needs press on. Так, зараз ми подивимося, що тут є. Якщо тут щось є. Мені треба піти левелап зробити, бо я б хотів собі взяти можливість літати. Я знаю, що вона тут є. Бо я бачив, як пішаки літають тут. Може це можна розбити якось? Ні, не можна. Нове село. О, тут прямо можна, типу, переночувати, чи як воно, типу, таверна. You there? Are you looking to enter the village? You'd best go elsewhere, friend. What's wrong? There's no business to be had here. That man just now seems rather You best go elsewhere. There's no business to be had here. Я тебе питав? Іди в сраку. Бум. Що у вас тут, пацани? Ти гля, розійшлись зразу, як тільки я підійшов. I reckon so. Rather more common looking than I'd expected. Та пішли ви. It's neither here nor there. It's a question of skill at the end of the day. We found a chest. Let us examine what it has to offer. Я уже екзамен. Well met, sir. Дякую. Fancy a look at my wares? Ну. Куплю у тебе м'ясо. Do come again. I do so enjoy stocking up on supplies. We ought to have enough supplies to last us a while now. You have my support. Заморожений. Тобто треба з заморозкою бігати. Ну, в принципі, логічно. I see our goal has changed. I would not presume to direct our course, but do let me know if you require a guide. There will be other opportunities to lead. For now, let us follow. Так. Обносим, тупо лутаємо хати людей. О. Чекайте. And I fear it will remain as such if we cannot find another piece to this puzzle. Another piece.
Ну, знайдемо another piece як-небудь, якщо вийде. Got something for me? Так, камінчик тут є. До речі... У мене, блін, все на складі валяється, відповідно. Дуже мало всього. Hey, I take it you're the outs. How'd he know to expect you? Why not ask him yourself? You'll find him in the manor. Без питань. Так, стоп, я, по-моєму, ще не в усі хати зайшов і не все облутав. Nothing you about. You the outsider? Come on, follow me. I've something. Я тебе питав? Я тут хати лутаю, підожди. Бум. Having more of these to hand ought serve us well in battle. Let us take care when and how we put them to use. No doubt you're dazzled by my charms. They all are. Що? Блін. Куда ця дівчинка ділась? Тоді я її не знайду, я правильно. Greetings. I must say I'm impressed by your intuition, sir. I trust you are enjoying your sojourn. If you have any questions, ask away. I should be glad to aid you. If aught about our humble village seems strange to you, that for 'tis here that thieves are instructed in this to begin with. Those who wander into the village are evaluated for their... Of course, you are no exception. That you stand here, which is to say, you have my approval as the thief. Is there aught else you care to ask? You're curious what I know of you? Naturally, I'm not the only one. Our village has its own network of spies and informants, you see, and your title tends to... You're the second arisen to come to Vermont, and you've allied us. In response, she's... Oops. I must... Don't misunderstand. I'm no ally of the Queen Regent. Those who deal in information must ne'er align themselves with a particular power. Is there aught else you care to ask? Arthur, you say? I've lived in this village many a year, but I can't say I've heard of someone by... Is there aught else you care to ask? Beg pardon? A letter? Oh, brass means imitating someone in thieves' cant. This letter means naturally I can say nothing as to the who or what. Is there aught else you care to ask? I take care. You, sir, are worthy of inheriting my ultimate. Once mastered, 'twill allow you to fell all foes, both minuscule and... Блін, дякую. До речі, Павло, якщо ти тут, ти можеш пояснити, чого я не можу цю штуку вивчити?
Оце. Начебто мій клас підходить. Чи мені треба вищого рівня цього класу, чи що, чи, блін, фіг я знаю. Це я чогось зміг вивчити, навіть при тому, що я ні разу не брав скіл цього вора. Мені тітка дала оракул в пустелі. Буквально сьогодні я це взяв. Отут. Тут десь храм був. Ні, гніздо Грифона. Так у мене в смислі не відкрив клас. Там написано оцей чародій. По-моєму, десь тут цей храм стоїть. Чи оце він? Напевно, оце він. Да, ось оракул. Тут на даху стояла бабулька. Вона сказала: а, красавчик, що ти мене знайшов, на тобі цей. Тут всередині стояв дух, типу, бабульки. Вона мені щось поговорила. Тут збоку, от з цієї сторони, була лестниця. Да, коли я з духом поговорив, вона мені дала клас. Потім я отут обіг збоку, я побачив, що тут є сходи такі наверх. Я виліз наверх, там був жетон, по-перше, а по-друге, вона отут стояла на даху зверху, настояща, не дух її. Вона каже: о, красавчик, ти мене знайшов. Та ти можеш перемотати стрім, якщо хочеш, це було на початку стріму, плюс-мінус. І вона мені цю штуку дала. I shall strive to learn from your example, that I might reach new heights of my own. Так. Мені цю дівчинку, типу, знайти тепер треба? О, тут сходи якісь є. Let me. It seems we must part ways for the time being. Чого? Вона стоїть на самому краю. Можеш передивитися, я ж кажу, цей стрім, от буквально відмотай на початок, перші хвилин 15, 20, 30, може. Ти там побачиш, я прийшов до цього храму, і вона там на даху була. Так, а нафіга я взагалі сюди пішов? Чи я маю цю дівчинку тут знайти? І чого я один? Можливо. Коротше, подивимося. Поки що я буду це з собою тягати. Що за шум? Ай-яй-яй. Виноград. Так. Оба! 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 Я щось пропустив, мені дали тут завдання якесь чи що? Ага, тут. Та ж попади, блін. Туди я фіг доскочу. Але була б у мене левітація.
Може й доскочив би. Чи може там якось з іншої сторони туди можна підійти? Та навряд чи. Воно іще один раз. Бляха-муха. Ну, поки що немає, бо я тільки-тільки почав, ну... Я взяв цей клас і вийшов з міста, типу... Я ще не був в місті. Я все казав, що мені треба піти вивчити скіли, і якраз я це казав, коли... Якраз я це казав, коли мені треба було... Може. Fuck you. Fuck you. От треба було вивчити. Перед тим, як сюди йти. Та щоб ти... А, тут можна і так зробити. Єбой. Ну, ні... Щоб ти всралась, блін, зі своєю інерцією і всім іншим. Схопись уже за сходи ці дурні, блін. Та... Нафіга тут це є? Щоб що? Будь ласка, зупинись. Все, тихенько. Скинься. Опа. You made it after all. Guess that means I win. Dear me. Треба буде сюди повернутися, щоб забрати той. Дякую. You didn't disappoint, did you? You've done well. Seems only fair. Figures you'd want to know about him. We're supposed to be neutral. Ordinarily, I wouldn't say a word about one of our... But I suppose I can tell you. His real name is Dara. But he's been exiled. We had no choice, see? After he went off to play the... We're men and women of shadow. That's why he was cast out. That all you wanted to ask? What can I say? Not many people bother with this place. Luckily for me, you were different. Anyway, most visitors get fooled into we send them packing with a trifle. And if they don't question it, we only train the rare few who make it here. Some might go so far as to say that that all you wanted to ask? For all this, Dara was... But he failed. Took a massive injury to the chest during Вона the trial. буде хлопать безкінечно. That's when he went off, saying he used the scar on his chest to pose as the... And what a scheme that turned out. Still, you'd have a hard time proving that he's not who he says he is. But we can't have him... Перестань хлопать, блядь. ...enjoy a peaceful life. Methinks he needs something to remind him of the debt he owed. Now, as to the Maester's teaching,
Not sure you'll be able to use it to its fullest potential, but I'll show it to you. Перестань хлопать! Гамно. Так. Обносим хату. А от і дівчинка. Значить, я її знайшов, якщо, як ти сказав, будеш уважний, походу я був уважний. Я з тобою згоден. Досить хлопать. Цей програв, судячи з усього. Як і оцей. Так, вони мені щось здали. Він мені дві штуки видав. Ага. Чудово. You're here. I've been waiting. Ну, да, прийшов, приперся. Це що таке? Добре. Гроші. Слідуючим буду вора качати. А, блін. Чого зараз вивчимо? Треба тоді. So this is where you are. I searched high and low for you. Що ти мовчиш, сидиш? Могла сказати, що ті двері тут не просто так. Так, оце він правильно, а тут можна вивчити. You must be the visitor I've heard so much about. Have you some business here in the village? You would know of our village? As you can see, is there aught else I can help you with, sir? Arthur. At least no one by that name lives here. Dara. That man is, in fact, if e'er you should meet him, pray inform him that he is no longer as you like. This is the inn, of course. Nothing's free in this world. Ага, у мене немає більше. Так. Погнали. Як завжди, спочатку з фасади. Що я хочу, щоб вона робила? Я хочу, щоб вона хілером була. Правильно? Як зброю чи як скіл якийсь? Так, оце хай буде. Хай льодом точить. Це хай буде. Ні, не бачу. Я просто ще не грав цей Завора, я того і не дивився поки що. Так. Ну це мені треба.
Добре, подивлюсь. Так. R1. А, ось вона левітація. Так. О, це треба поставити. Стоп, а собі? Собі. Так. Давай зразу це. Це. Дякую, дякую, гарного тобі дня. Дякую за підказки. Так, тепер навики. Навички. Я вже сам закруглятися зараз буду. Треба це взяти. Мороз. Хай це буде. Оце по-любому мені цей скіл дуже подобається. Ну і це, в принципі. Все, скіли взяв, левітацію взяв. Ні, стоп. Чудово. Тепер мені це все забрати, звідси треба. Забирати. Ти. Да, це все позабирать, блін, бо в мене постійно немає чим хилятися.
Ага. Добре. Це про ці Павло казав. По-моєму. Ну і урона у них найбільше. Ну, походу, так. We must rest, though the sun is still up. Now we've the vim to tackle the day ahead. Come, we've much to be getting on with. Feeling rested, I trust? Так, чудово. А можна мені повернутися назад? В той підвал, бо в мене там... О, можна літати тепер. We shall remain here. Зараз я піду заберу то, що я там пропустив. Не звертайте на мене увагу, будь ласочка. Та ти що? Тепер же можна підбирати все, що хочеш. Це один основний найбільший плюс цього всього. Цього класу. Що літати можна. Ну і все, тут завдання пройдено. Які в мене, в принципі, завдання ще є. I've been waiting for you, Arisen. Шкода, що тут цього немає. Камню повернення, чи як воно називається. Хоча, може, сюди й не треба буде вже повертатися, того в мене цих камнів телепортації багато і... Щоб не чесать пішки. We seem to have arrived without issue. But are we safe here? What? Куда побіг? There's a ladder here. We ought to put it to good use. Стоять! Куда побіг? Куда побіг, блять? Хто такий? My, I'm trapped like a rat in a cage. This Arisen's both shrewd and... Tis obvious, no? Let's just say there are some who don't want... I was to report on your comings and goes, but I suppose that job's up. So, how about it, friend? Will you let me go? I've no reason to trouble you any further. Understandable. Still, no harm in asking, was there? Ти що? Хана тобі, дядя. You there? Shit! We're in for it.
Він тебе врятував. With all likelihood, he is an agent dispatched from Batal. We will hear all he has to say before the week is out. Yes, sir. We shall see. How If our destination is a distant one, travel by ox cart might be worth considering. Walking everywhere is certainly tiring. We will hear all he has to say. А куди вона мені показує? Канандром? О, знову ти тут сидиш. Hi. Would you care to join me? I'd not say no to a bit of... I was hoping you'd say... Do you know, I had a... Say, you're not from round here, are you? How I envy. I long to learn more of... She's always telling me how, after all, if it seems unfair that I alone... But listen to me. My apologies, friend. But I'd best be going. Thank you for indulging me. Дякую. Ну, мені це не дуже, але най буде. Ага, стоп, мені треба отак через верх. I like to think I give... Now that's ought to be proud of. Welcome to... We serve all manner of fine ales here. Always a pleasure. Ну і де він? Давай ще. Welcome to the... We serve all manner of fine ales here. Come back anytime. О, вечір уже. Все, він стоїть. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim. A place with books likely to entice Magistrate Waldo, you say? Kendrick of the Gracious Hand is versed in many things. There is much we ought to tend to, if we are to... Ah, yes. Regarding your pursuer from some... When he learnt of your Majesty's escape, he began inquiring as to how he learned your Majesty's location with such ease. I shall be sure to inform you when I do. So the agent was of Batal after... There is much we ought to tend to, if we are... Have you divined aught of the false sovereign, your majesty? This appears to be a bill calling for the arrest of a man... But hold a moment. Does this man's countenance not bear an uncanny... I see. If your majesty is certain that the two are one and the same, then... Ah, but of course. I surmise your majesty intends to post a clever plan. The Queen Regent will be forced to deny any connection to our news. Furthermore, 'twill serve as an attestation to Dara's existence, which shall remain, and all the while, the doubts lurk. A clever ploy indeed. I've no doubt that this bill will prove its worth in due course. So, the false sovereign operates at the behest of... Так, це що взагалі? А я можу скільки завгодно його використовувати? Queen Regent Disa. The spider has woven her web rather carefully. Якщо скільки завгодно, то це імба. Ага, воно він. А тепер я вмію літати. Ізі.
Так, стоп. Тепер я вмію літати, і того це набагато легше буде. Over here, if you would. Ні-ні-ні, чекайте. Чекайте. Have you a different destination in mind, Master? Very well. I shall follow Так, your поки lead що instead. different The arisen destination decides in our mind. path. We have but to follow. Так, це ж там на стіні зверху, походу. Як туди потрапить? Не на стіні, це в цій башті. А як туди залізти? Excuse-moi. Як я маю туди потрапити? А ти чого тут стоїш? Посеред ночі? Greetings. Просто так? Можна я вийду на балкончик і звідти перелечу? А, далековато, не долечу я. Ух ти, там жетон! Та ти можеш не зістрибувати? Так. Now here's a surprise. A splendid discovery. Interesting. I shall have to inform my own master of this. Ну і де цей камінь? Я був впевнений, що він тут. Шляп. Серйозно? Все настільки погано? Дякую. Блін, а де цей камінь? Та вже давненько. Good tidings to you. Are you? I thought you might be the one. My husband's. I suppose you're here to see him. You'll have to come another day, I fear. 'Tis a perilous mission at that. I've heard he is to fell a Dullahan at the Ill-doer's resting place. Як у всіх в цій грі, я так дивлюсь, є свої великі плюси, є свої мінуси. Один з великих плюсів це то, що тут можна літати. Це прямо... Це прям імба. Те, що можна літати. We have reached our destination. We shall await you here, Master.
Так, я вибачаюсь. А вам всім пофіг, що я тут бігаю, да? Так, ну я збережусь зараз. Tis best you move along. Pray, be cautious, Your Majesty. Як туди потрапить? Щось охорона тут відсутня. Who's there? Pray, keep your voice low. Twouldn't be good for either of us if... Could it be that you have come to bring Mother's schemes to light? Aye, Disa is my mother. Pray forgive me for not... That was never my intent to deceive you. I simply feared that if I spoke the truth, but that is no longer a concern. 'Tis clear that we are allied. My word, you mean to say that you are the true Arisen? That the sovereign currently residing in the palace... Could Mother have had a hand in that... Regent Kin Sven appears to be missing from his chambers. Me? No, sir. Then start searching, you fool. Should aught befall the Regent Kin, 'tis... Forgive me. My absence seems to have made this rather more difficult for us. You ought leave... This room turned up little of interest, but I've a mind to look into this further. I shall send word to Captain Brandt if I discover aught. I'll head out first and speak with the Sentinels. Use that opportunity to make... Ну, блін, ну... Є таке трошки. I couldn't sleep. I thought a stroll might clear my head. Prithee, inform us when you leave your chambers. If aught were to happen to you... Йо-моє, це я вчасно. You there. What are you up to? Хто? Хто ю? Ви про кого? Тут нікого не було. Мене ніхто не бачив. Як звідси вийти? Я не знаю, як звідси вийти. Як я сюди зайшов? Давайте з цього почнемо. Там зверху хтось є. Може просто... I must ask you to leave this place at once. Іду вже, вибачте. Ну тут не можна якось сникати. Того я і валю отак, як танк. About what? Beg pardon, sir, but might I have a moment? See, a friend of mine had an empty house, but no use. Wouldn't come free, mind, but the price is a fair one, and you'd have a... 200 тисяч? Fuck you! Ти що? Mistaken. Aught we require is already in our possession. Я таких грошей не бачив ніколи, 200 тисяч. Так, треба дойти, здати цей квест і закруглятися.
Here we are. There is much we ought to tend to. If we... How fared your mission? Was there aught suspicious to be found in the Queen? This scrap. 'Twas part of a letter. This alone can prove little, but 'tis clear that these schemes run... To think. Deezer's actions of Wade, it is a surprise, but a welcome one. Deezer is the doting mo... If Regent King Sven is willing to aid us by drawing Deezer's focus, you have done well, Your Majesty. Though I am limited in the aid I... What could the Queen Regent be plotting? I'm not sure what we're dealing with here. Phases. Now there's a name to remember. Люди з повітря спавняться. Splendid. Pray, follow me. The one we seek isn't here. Perchance we've come at the wrong time. I dare say we shan't make much progress as things stand. What say we refresh our minds as to the details of our task? На маскарад. Вони хочуть, щоб я знайшов місце з великою кількістю книжок, але я його такого ще не знаходив. Треба оце ще сходити зробити. Боже, на що я з собою це все тягаю? Треба піти здати. Good evening, sir. I trust you. Так, і тепер, можливо, у мене є цей костюм. Походу, немає у мене цього костюму. І де мені його взяти? От де я маю його взяти, цей костюм? Він якби в замку є цей костюм. Що збігать в замок? Блін, треба закруглятися вже, а я це ніяк не можу. What does this say? Let's have a look then. Так, я вибрав це завдання. Так, вибрав. Треба якимось чином вкрасти костюм. It seems we must part ways for the time being. Зачинено.
You can't come. Oi! You can. Oi! Ой! You can't come. Ой! Ой! Oi! Ой! А якщо мені дуже треба? І тут зачинено. І тут ой, да? I must ask you to leave this place at once. Не ой, але те саме. І знову я тут. Так, треба знайти. Треба знайти костюм. Що ти робиш? Проблема в тому, що я вже все обніс. І фіг я знайду якийсь десь костюм, який лежить. Біда. От що буває, коли людина жадібна і обносить все до того. Ну і що, він сюди йде? Да, він сюди йде. І що робить? Бам! Джейсон Борн. Може можна отак прийти? І цього нормально буде. I cannot permit you to enter the masquerade hall in your current raid. Ну нема в мене того одягу. До речі, а що таке розочка? Це типу сад такий? Ага, це бордель. Pray, take yourself elsewhere. Our services are only available to members of this establishment. Не можна. Бордель не можна виходить, поки що в усякому випадку. На жаль. Ексклюзивний контент. О, може тут буде якийсь костюм серйозний. Все-таки це чийсь маєток.
Добрий день, я прийшов обнести вашу хату. Do forgive me, but Fuck you, asshole. О! Бем! То, що я і шукав. Ну, штани ще треба знайти, бо виходить, що штани трошки не підходящі. О, штани, штани. Штани! Бем! Ну все. Обніс. Людина спать лягла, ми в 4 сюди. Лежи, лежи, не вставай. Master, my heart knows no greater peace than when I'm by your side. Так мені не в бордель це потрібно. Я розумію, що ти хочеш в бордель, але це... We shall remain here. Так, блін, я вже мільйон раз скажу, що треба закруглятися. Так, ну що, тепер, по-моєму, я можу заходити сюди якраз. Головне, ти бордель з великої букви пишеш, так не? Come now, loosen those. Perchance you've heard. The current, the sovereign, wounded inglorious indeed. 'Tis a weight off my heart to think. Так. Ну, от я прийшов. А тут дві жінки. All this merrymaking is a... Ну то й на що я сюди прийшов? Я вже все всюди пообносив. Де всі? Stop a moment. You'll be... I fear I've not useful to... I trust this shan't prove a waste of time. Come now. Та йо-моє. Може сюди в якийсь певний час треба зайти, чи що? Сказали, що туса закінчена. Я не згоден. You'd best watch yourself. Good food and good sleep must needs be done. And who are you supposed? I'm frightfully busy. No time for... Не хочуть вони зараз. Greetings. Туса закінчилась, блін. Ну, значить, я тоді вже нарешті точно закінчую. А в слідуючий раз почнемо якраз з цього. Якщо я не буду поза стрімом грати, як завжди.
ox cart ought to make our journey easier. Вам дякую, що дивились, Assuming we're not attacked, that's що писали. Коментарі. Вам гарного дня усім. Шануйтесь, відпочивайте чи працюйте навпаки. Всі молодці, всім гарного дня і до побачення.